Весільний експерт стартував 14 травня. Упродовж 3 місяців далматинівці розказували та показували, як організувати весілля на всі 100. Обирали обручки, весільний одяг і ресторани. Дізнавалися про останні тенденції весільної моди – декор, зачіски та візаж. Для черкаських фотографів радійники оголосили конкурс «Весільна радіогалерея». Фотомитці працювали над створенням оригінальних світлин на тему «Love Story». Кожного фотографа є свій стиль, мабуть, свій почерк, всі можуть впізнати по фотографіям фотографа, і захотілося вже зробити щось не таке, як я завжди роблю. Цікаво було працювати з 2 дівчатами в таких образах, весело. Люди на вулицях нас зустрічали, всі кричали «Гірко!». Діджеї на собі перевіряли, як почуваються молодята під час весільних фотосесій. Каждый творческий человек, особенно публичный, он в какой-то степени там душевный эксгибиционист. Поэтому, естественно, наслаждение получила неимоверное, когда все на тебя смотрят, все тобой восхищаются, да. Было очень-очень-очень приятно. Всі зареєстровані фотографи автоматично стають учасниками весільної фотовиставки, яка відбудеться у Черкасах у вересні. Натомість кращі з кращих отримують цінні призи. Черкасские фотографы соревновались не зря. За первое место мы предлагаем месяц рекламы на радиостанции «Далматин» и за второе место бегущую строку на телекомпании «Вика». Визначить переможців фахове журі. Це будуть відомі, талановиті та амбіційні люди, говорить Тетяна. Сейчас ведутся переговоры с киевскими фотографами. Это Эдуард Стельмах и Игорь Коровин. Также мы хотели пригласить в судьи известных украинских творческих людей. Підбиття підсумків конкурсу запланували на кінець серпня, початок вересня. Поки що ж охочі можуть заходити на далматинівський сайт, переглядати та коментувати фото. Могу сказать, как весільний експерт, что с этим делом у нас все в порядке. То есть свадьбу у нас в Черкасах можно отыграть очень здорово, очень классно, круче, чем в Киеве, да. Марина Лук'яненко, Василь Саєнко, Віка Новини.